Доброго дня, шановні телеглядачі! Як завжди, о цій порі вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». В студії працює Валентина Гурова. І до новин. В об'єднанні співвласників багатоквартирного будинку «Космос» мешканці самотужки організували розподільний збір сміття. Для того, щоб реалізувати ініціативу роздільного збору сміття, мешканцям будинку знадобився один день, 7 вільних коробок та площа метр на метр. Контейнери зробили власноруч, на стіни почепили інформаційні листи про те, які відходи потрібно збирати. Зараз мешканці будинку сортують сміття за 7 категоріями. Рештки викидають до спеціально захищеного сміттєвого баку. У нас кодовим замком двері і теж сміття не розлітається, тому що тут така мілка сітка, зверху теж там є дах, так, дуже зручно. Зараз тут ми складаємо залишкове сміття, вторсировина у нас зберігається в спеціальному приміщенні, залишкове сміття ми зносимо сюди. Сама Наталія Ришкова почала сортувати сміття понад рік тому. Я сортувала на балконі, там у мене був окремий пакет такий був великий, і десь майже рік я сортувала, відносила вторсировину до пункту прийому. Тут питання навіть не стояло в тому, що це питання грошей. Це було питання того, що я зменшую свій вплив на довкілля, і я приходила в пункт прийому, просто всю вторсировину розподіляла по фракціям. Потім мені захотілося, щоб більше людей могли теж сортувати, наскільки я чула, що вони вже готові, люди, до сортування. І я поговорила з головою нашого ОСББ. Вона цю ініціативу підтримала. За словами позаштатної радниці Миколаївського міського голови із питань впровадження роздільного збору відходів Анни Ганджул, подібна ініціатива від мешканців багатоквартирних будинків поступила в Миколаєві вперше. Це унікальний взагалі такий приклад, тому що вони мають і збирають 7 фракцій. Вони сортують окремо 7 фракцій, в них дуже зручно це розташовано. Насправді це доказує те, що наші жителі можуть цю ініціативу впроваджувати самостійно, і для цього не важливі ніякі кошти. Можна просто взяти коробку, так, на неї закріпити папір з надписом «Це для паперу», «Це, наприклад, для тетрапаку, для скла там, чи для пластику» і вже починати сортувати. І вже на цьому можна заробляти. Поки мешканці будинку сміття на переробку не здавали. За словами Наталії Ришкової, гроші не самоціль, в неї інше прохання. Створити хоча б один пункт прийому небезпечних відходів від населення в нашому місті. Тому що всі ртутівмісні лампи, термометри, хімія побутова, там, садова і так далі, батарейки ті ж самі, воно все їде на загальний смітник. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. За минулу добу на водоймах Миколаївщини загинуло 5 людей. Інформація про це розміщена на офіційному сайті Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Випадки відбулись у Вознесенську та Миколаєві, Вітовському, Арбузинському і Доманівському районі, де тіло чоловіка знайшли годину тому. За 4 фактами загибелі людей на водних об'єктах підготовлено та направлено заяви про вчинення злочину до Головного управління Національної поліції для порушення кримінальної справи. З початку 2018 року загинуло на водоймах 30 осіб, з них 5 дітей. На розі вулиць Бузника та Морехідної під колесами автомобіля провалився асфальт. Проваля утворилась на місці, де знаходився люк. Кому належить колодязь, як відреагували патрульна поліція та інші подробиці, дивіться у телевізійних новинах Миколаївщини о 17-й годині. У Миколаєві з вікна 5-го поверху, натиснувши на москітну сітку, випав 6-річний хлопчик. Дитина знаходиться у лікарні. Йому видалили селезінку, а зараз намагаються викачати повітря з легень. Його стан лікарі оцінюють як важкий. Я просто ходила посуду мити на кухню, я не бачила. Я вже услышала, коли дочка почала кричати і плакати. Я виходила мити посуд на кухню. Я не бачила, я вже почула, коли донька почала кричати і плакати, і каже, що брат з вікна випав. Лікарі кажуть, що стабільно, поки повітря ще в легенях, стоять катетери. Вони ще поки не знають, треба буде операція або не треба, але сказали швидше за все, що треба буде. Вони поки займаються легенями. Це поки найважливіше, щоб дитина змогла сама дихати. Він зараз поки ще на кисні, тому що йому поки ще важко самому дихати. Тому що йому поки ще самому тяжело дихати. Дитина знаходиться в ремонтному відділенні обласної дитячої лікарні. Дитина зараз без свідомості, там медики оцінюють як край важкий, але дитина отримала необхідну медичну допомогу і зараз під піклуванням лікарів. Щодо прогнозів, поки медики не поспішають робити прогноз, тому що у дитини політравма, це дуже важкий вигляд, але ми надіємося на те, що все буде добре. Про ці та інші події докладніше вже о 17-й годині розкаже моя колега Наталя Забазнова. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.